освячені страви, ми маємо твоє благословення в здоров'ї заради твого святого Христа і на третій день воскресіння з мертвих, бо ти правдиво пожива і подати усіх нам, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і тобі славу даємо з безначальним твоїм Отцем, з Пресвятим і благим, і животворним твоїм Духом. Амінь. Світло на третій день воскресення з мертвих, Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Святого Духа і окроплення цієї священної води. Благословляється освячуйці страви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.